Вітаю, дорогі друзі, дорогі українці! Сьогодні я звертаюся до європейських лідерів, які 17 червня мають прийняти доленосне для України, Європи та світу рішення про кандидатство України у Європейському Союзі. Ми дякуємо вам за все, що ви зробили для України. Але також треба визнати, що ви зробили і надзвичайно багато трагічних помилок. Ваші багаторічні, нічим не виправдані загравання із Путіним породили нового Гітлера 21 століття. Російська агресія проти України, Молдови, Грузії – це також багато в чому жорстокий результат цих трагічних помилок. Тому я звертаюся до європейських лідерів напередодні саміту, де прийматиметься надзвичайно важливе для всього світу, не тільки для України, а для всього світу і для самої Європи рішення не повторити знову, не здійснити нову, можливо, найфатальнішу помилку у їхньому політичному житті. Не зробити те, за що буде соромно і їм, і їхнім народам назавжди. Імовірна відмова Україні в членстві в ЄС стане абсолютно чітким сигналом Путіну про те, що Європа дозволила йому продовжувати вбивати українців. Українці єдині, хто гинув на Майдані у 2014 році під прапором ЄС. Імовірна відмова Україні в членстві в ЄС означатиме тільки одне, що українці віддали своє найдорожче, своє життя за фальшивий прапор. Але крім майбутнього членства у вільній, європейській, як писав наш Тарас Григорій Шевченко, в сім'ї вольній, новій, нам вже сьогодні треба дуже-дуже багато зброї, щоб захистити від кремлівської агресії своє життя і своє вільне майбутнє. Ви, шановні європейські лідери, заявляєте про те, що ви робите багато для підтримки України. І ми вдячні вам за це. Але факти річ уперта, і факти доводять зворотнє. Ваші гроші, ваші рішення продовжують фінансувати і підтримувати Путіна і його війну проти України, проти моєї рідної країни. Жахливі цифри. У той час, коли за 100 днів війни в Україні загинули десятки тисяч мирних громадян і військовослужбовців, лідери Європи заплатили Путіну 60 мільярдів євро за газ і нафту. Німеччина – 12 мільярдів євро, Італія – майже 8 мільярдів євро. За цей же період воєнні витрати агресора виросли на 10 мільярдів євро. Це абсолютно точно доводить, що війна Путіна проти України, вбивство дітей, жінок, стариків – все це відбувається за європейські гроші. Війна Путіна в Україні фінансується за європейські гроші. Це очевидні факти, від яких нікуди неможливо дітися, на превеликий жаль. Якщо лідери Європи щиро, всім серцем, а не на словах, бажають припинення війни в Україні, вони повинні припинити купувати російську нафту і газ. І дуже швидко у Путіна закінчаться гроші на продовження війни в Україні. Якщо лідери Європи щиро, усім серцем, а не на словах, прагнуть, щоб українці відстояли свою незалежність, свій суверенітет, своє право на життя як нації, вони повинні платити гроші не Путіну за газ і нафту, а дати нам все, що необхідно для того, щоб наші захисники якнайшвидше звільнили всі окуповані території. І головне, зберегли своє життя. Або ми разом, вільна Європа, вільна Україна, зламаємо шию агресору тут, в Україні. Або війна прийде у ваші європейські домівки. І Путін вбиватиме ваших дітей, так, як він сьогодні вбиває наших дітей. Ми свій вибір зробили, коли не капітулювали, не підняли руки і боронимо країну. Тепер, дорогі європейські лідери, вибір за вами. І зробіть такий вибір, щоб вам не соромно було ні перед собою, ні перед своїми нащадками, ні перед майбутніми поколіннями. Війдіть в історію, підтримавши сьогодні Україну, щиро, всім серцем, всім, чи можете.
Слава Україні! Обов'язково переможемо!